П'ять років поспіль за підтримки компанії ДТЕК у Павлограді проводиться конкурс «Наші видатні земляки». Карина Мокрій – одна з фіналістів. Вона 15 років присвятила спорту і зараз очолює дитячу школу кікбоксингу. Це буде тільки толчок для дальнішої роботи, для перспективи. Я думаю, на даному етапі награда небольшого етапу моїх досягнень. Премією «Наші видатні земляки» відзначають простих мешканців Західного Донбасу, які працюють на благо регіону. Регіональний проект, який би розказував обществу, соціуму, розказував нашим дітям о тих людях, які працюють ежедневно своїми руками. І таким способом ми хотіли привлечь внимание подрастающего покоління к людям робочих професій, к людям таких нужних і важних для малих городів професій, як врачі, учителя, аграрії. Нагороди отримали 7 переможців, за яких найбільше голосували мешканці регіону. Серед відзначених і Віктор Іванович. Чоловік віддав вугільному виробництву більше 50 років. Зараз він очолює музей історії «Павлоградвугілля». У кожного має бути хвилина слави. В будь-якому ділі соревнування, в будь-якому ділі состязання. Категория объективная, состязация. Ну и мы простые люди, в общем-то, это тоже, так сказать, если успехов не достиг в спорте, в других каких-то, как говорится, видах, то, может, хоть в этом, как говорится, может повезет. Від організаторів конкурсу, всеукраїнського щотижнева «Кавісник шахтаря» та енергетичної компанії ДТЕК, кожен з переможців проєкту «Наші видатні земляки» отримав путівку на двох за кордон. Нахожу, що события дуже значимі для нашого регіону. Ну і приємно те, що унікальне в своєму роді, тому як більше, ніж в Западному Донбасі, такий проєкт нігде не проводиться. У мене немає сумнівів, що люди всього нашого регіону, насчитуючи 230 тисяч чоловік, всі з інтересом слідили і участвували в полугодовому марафоні даного проєкту. Аби стати визначним, не обов'язково бути зіркою. Достатньо любити свою справу і працювати заради добробуту та розбудови рідного краю. Упевнені майже всі учасники проєкту – наші видатні земляки. Марина Тригуб, Дмитро Вронський, Олександр Довгань. Деталі.